Я хотів привітати тебе з Днем Перемоги. Ви знаєте, що у нас спільно з перемогою 45-го року і зараз, то що ми з вами хочемо миру. Але ми хочемо миру при тому, як ми переможемо. Хотілося нагородити іменем годинника і премію 5 гривень для того, щоб бери. Ну, трохи попечте в нас. Під час мінометного обстрілу в Мар'янці минулого року в січні обстріляв, ну, був мінометний обстріл, упала міна десь приблизно метрів 10, може чи менше. От, і... Я рахую, що ти маєш продовжити службу в інституті і далі. От, того, щоб ти передав свій досвід, те, що ти отримав, знання, які ти отримав молодим курсантом. Я так само тебе вітаю з нагородою. З українським народом. Все саме найкраще. Нагорода і 5 тижнів. Дякую. Дуже мужна людина. Те, що ви для себе вирішили, що головне є захист країни. Дай Бог, щоб ви скоріше виздоровили, стали до строю. Десантники вас чекають. І ви зараз. У нас одна мета – це перемога. Це мир, вірніше, а ви після перемоги. Я вам дякую за вашу мужність, героїзм. Бажаю всього самого найкращого. Нагорода, і в неї прийняти 3 тижні. Дякую.